Всім привіт, ми приїхали з магазину, хочу показати, що ми купили. Тут там Оскар водичку п'є, так, хлебче сильно. Купили ми такі капсули до кофемашини, вони коштують 4 фунта, одна упаковочка. Ну, зараз були по скидці, і ми заплатили за одну упаковочку 2,75, так? Да? Зараз такі капсулки, вони заряджаються в кофемашину. І кофе п'ємо. Що ми далі купили? Ми купили хліб, де мало сахаря. Фунт 25 він коштує. Ну, скуштуємо, що це за хліб. Купили яйця. Це яйця самі дешеві, коштують фунт 33. Печиво 77 пенсів. Купили снікерс і Марс. Коштує фунт 69. Одна упаковочка цього, одна упаковочка цього. Фунт 69 і друга фунт 69. Далі ми купили брюссельський паштет. Дуже смачний він, і він коштує, по-моєму, фунт 25. Да, фунт 25. Купили. Ми п'ємо такий йоркширський чай, він коштує 5,69, 5 фунтів 69 пенсів. Тут велика пачка, він дуже крепкий, дуже хорошо, ну, ми вже привикли, як англійці, п'ємо чай з молоком. Купили кофе без кофеїна, по скидці зараз, клубній карті Tesco, ми заплатили 5,50. Купили, ну я обожнюю рибу, любу, яка тільки є. Купили сардини в маслі, ми купляли макрель. Макрель стоює у Лідлі 75 пенсів, у Теско 95. Ну ми купили ось у сардини, покуштуємо в томаті 47 пенсів всього-навсього. Ну і все, такі наші невеличкі покупочки, що ми сьогодні скупилися. Хочу показати, п'ю вітамін С. Купила отакі вітаміни, одна таблеточка на стакан води, і воно виходить як шипучий напій, і випивають. Дивіться, яка краса гори. Гори і вершини вкриті снігом. А десь там внизу видно зелена травичка, так? Тут наш літак пішов на посадку, ми летіли дуже низько над водою. І хочу сказати, в одному місці десь щось так зажалося. І зажалося недаром, тому що ми, у нас не було посадки перше, коли ми вже пішли на посадку. Літак вже, можна сказати, був, коснувся землі, і ми знову пішли на взльот. Тому що дуже був сильний вітер, і літак почало наш качати,
і він чуть не крилом не торкнувся до землі. Була дуже така, будемо казати, неприємна ситуація. І ми пішли на другий круг. І якось так все в душі десь там зажалося і було не дуже приємно. І, ну, завдяки цьому ми мали другий, будемо казати, круг над Барселоною, над дуже красивим містом. Але такі залишились неприємні відчуття. Добре, що все закінчується добре. Ну, це ще ми йдемо на перший круг перед посадкою, ще ми не долетіли до аеропорту, якраз йдемо на приземляння. Devices may not be used. If they have any reach for calls, messages.